У зв'язку з плановими відключеннями світла в Україні і можливими перепадами напруги, важливо звернути увагу на правила безпеки використання електроприладів, каже Юрій Перебзяк. Зараз почалися в нас знову аварійні графіки відключень у зв'язку з напруженою ситуацією в енергосистемі України. Тому потрібно бути обережними та обачними під час таких відключень. Потрібно дотримуватися правил безпеки, дотримуватися правил пожежної безпеки і не забувати, що це все може зберегти нам наше життя, здоров'я і матеріальні цінності. В першу чергу потрібно відключати всі електроприлади після того, як відключили світло, для того, щоб під час включення не виникало перенавантаження мережі. Особливо це стосується енергоємних таких електроприладів, обігрівачів, калориферів, нагрівальних якихось електроприладів, холодильників, мікрохвильовок і так далі. Після того, як включили електроенергію, не потрібно одразу вмикати всі електроприлади, тому що це може призвести до перенавантаження, може або знову відключитися світло, може вибити, або можливе десь перенавантаження мережі і виникнення короткого замикання, що може призвести до пожежі. Час відключень для освітлення і забезпечення електропостачання частіше використовують свічки, електрогенератори для зарядки павербанки, які є пожежонебезпечні і легкозаймисті. В тому році з причин нехтування правилами безпеки були випадки загоряння. Свічки потрібно розташовувати далеко від відводної, обов'язково розташовувати їх на якійсь металевій підставці і подалі від горючих матеріалів. Не залишати їх без нагляду, не залишати їх біля дітей і біля тварин. Генератори необхідно встановлювати тільки за межами будинку, на відстані від 6 метрів до житлового будинку має знаходитися генератор, тому що ні в якому разі не можна встановлювати їх в житлових будинках, так як він виділяє чадні гази і можна отримати отруєння чадним газом. Минулого року під час відключень світла були в нас випадки, коли залишали павербанки на зарядку, і вони спалахували, вибухали, від цього виникала пожежа. Було декілька таких випадків, а також під час відключень світла, коли траплялися такі перенавантаження електромережі, виникали пожежі. Таких випадків у зв'язку з коротким замиканням було досить багато. Більшість мукачівців кажуть, що дотримуються правил безпеки. Важливо і залишати павербанки, там зарядні пристрої тощо на ніч, або навіть якщо ви вдень відходите десь по справам, це є дуже небезпечно, тому що це електрика вас не буде чекати. Ну, так, стараюся дотримуватися правил відключень, при можливості відключати всі пристрої наявні, такі, які більш чутливі до перепадів напруги. Воно б хотілося відключати, але якщо я буду відключати, то я приходжу вечором, то все пропаде, і морозилка, і камера, все. Тут проблема з тим, що інкубатор пропаде, що вони закладені. Намагаємося ні, тому що вже чули про випадки, що безпечно залишати, тому що були пожежі. Могла виникти пожежа через павербанк зірватися. Однією з найпоширеніших причин виникнення пожеж є коротке замикання електроприладів та порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні експлуатації. Не нехтуючи елементарними правилами безпеки, можна зберегти свій спокій, власне життя та майно від загоряння.